Збройні сили України ліквідували вже майже 60,5 тисяч окупантів з початку повномасштабного вторгнення Росії. За минулу добу українські військові знищили ще 320 солдат російської армії. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Також ліквідовано ще 3 танки, 16 бойових броньованих машин, 1 літак і 1 гелікоптер, 11 безпілотників та 15 одиниць автомобільної техніки. Загалом українські війська уразили 5 командних пунктів російських окупантів, 3 їхні склади з боєприпасами та 14 районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Краматорському та Бахмутському напрямках.